Найкращі моменти першого періоду розпочали активніше господарі. Ну і, власне, вони більше кидали, частіше атакували, тому що першими заробили право на дві більшості. Закинули навіть шайбу хокеїсти Кривбас, але там Тимченко перебував у площі воріт Царігородця. Цей гол справедливо не зарахували, і верслюсер форвард Кривбаса підтвердив у коментарі своєму після першого періоду, що справедливим це було. Ну і Царігородцев дуже достойно на класі свою роботу виконував. У Андрія Безхлібного роботи більше з'явилося уже ближче до перерви, коли Донбас отримав можливість пограти у більшості, і навіть не тільки 5 на 4, а 5 на 3. Артем Бондарєв, який повертається на лід, він не грав з вересня, повертається на лід і два гострі моменти створив, він граючи у четвертій ланці. Помітним був, коли з'являвся на майданчику Бондарєв у першому періоді. Момент, коли у більшості граючи Кривбас два вилучення поспіль здобуває. На другу 20 хвилинку за нічийною рахунку 0-0. А вийшли суперники. Ну і дуже довго Андрій Безхлібний і Євгеній Царігородцев були головними зірками на льоду. Рахунок 0-0 тримався майже до завершення другого періоду. Один із найнебезпечніших моментів біля воріт Андрія Безхлібного, але там шайба пройшла по лінії, фактично ворота були, щоправда, зсунуті. У Царігородцева також були моменти, коли він змушений був нервувати, але були моменти, коли він по-справжньому рятував свою команду. Віталій Лялька і його гол у більшості. 5 на 3 реалізували хокеїсти Донбаса. От завдяки цьому голу Донбас зараз веде вперед із перевагою в одну шайбу. Отож, моменти третього періоду, у якому, знову ж таки, багато довелося працювати Андрію Безхлібному. За рахунку 1-0 на користь Донбаса виходили команди на цей період. Олександр Побідоносцев робить рахунок 2-0. Знову ж таки, більшість 5 на 3 принесла результат Донбасу. Ну і після цього, фактично, вже безнадійно виглядала ситуація для Кривбаса. Незважаючи на те, що команда отримала можливість пограти у більшості 5 хвилин. Ну і сьогодні у Кривбаса втрати як і в очок, так і одного із ключових гравців, Кирило Білоусов, захисник, нагадую, серйозно травмувався. На руках його із лави несли в роздягальню. Момент, коли Дмитро Німенко міг скоротити відставання у рахунку ще за 0-2. Не на користь Кривбаса. Шанс Буценка, коли Катрич трішки завозився з шайбою перед воротами Безхлібного. Але Безхлібний ключку вставив, врятував свою команду. Тут Безхлібний заробляє 2 хвилини штрафу. Вилучення вимушене. Була команда у більшості 5 хвилин, але провалилося в обороні. Це мав відібрала можливість пограти у більшості. Ну і так не зуміли Царігородцева пробити, а це гол, останній гол Шаміля Рамазанова. Тут уже Андрій Безхлібний трішки все ж таки помилився. 3-0, Донбас виграє, впевнено, на суху цей поєдинок. 7 матчів поспіль Донбас виграє таким чином.